Так, тепер до негативчику. Розповідаю історію. Це негатив з математики, з арифметики. Як відомо, наприкінці ще 17 століття були створені перші механічні обчислювальні прилади. У Франції вони були створені, потім по всьому світу розповсюджені. Це те, що відомо як арифмометри. Механічно можна було додавати, віднімати, множити, ділити числа. І ці пристрої, ну, якщо вони були масові, все було зроблено нормально, вони працювали, що в них було добре, вони працювали точно. Завжди результат був коректний, правильний. В середині 20 століття, як відомо, були створені перші електронні обчислювальні пристрої, те, що ми комп'ютерами називаємо. Вони розвивались, і з перших універсальних комп'ютерів також все, що можна було обчислювати, обчислювалось точно і правильно. Будь-який китайський калькулятор, що коштує там $10 мішок, він також все обчислює правильно. Єдине, що, як відомо, ми маємо контролювати, це, скажімо, там тригонометрію, у чому ми задаємо кути, там в градусах, в радіанах і так далі. Ну, це таке, якщо все коректно, то все буде однаково обчислено на будь-якому пристрої, все буде обчислено правильно. Ну, це були локальні пристрої. Ну, скажімо, у кожного з нас там є комп'ютер, телефон, на ньому є якась програмка, яка називається калькулятор. Воно все обчислює однаково правильно, і нікому в думку не може прийти так, не може прийти думка, а давайте перевіримо, чи він рахує щось правильно. Ну, нема такого за останні століття, всі звикли, ну, століття з механічними і десятиліття з електронними пристроями, всі звикли до того, що все обчислюється правильно, перевіряти нічого не треба. Це локальні пристрої, де обчислення відбуваються локально у вас там на калькуляторі, телефоні, планшеті, комп'ютері. Все робиться нормально. Далі, десь років 10 тому приблизно, Google у своєму пошуку став працювати як калькулятор. Ви в пошуку можете написати, там помножити щось на щось, поділити потім на щось, і, або обчислити синус там 15 градусів, і він видасть результат правильно. Тобто вже перейшли такі універсальні сервіси онлайн також. Не дуже зрозумів, навіщо це, але вони зробили і все працювало добре. І все людство звикло до того, що так воно є і має бути. І так дійсно має бути. Доти, доки не з'явився генеративний штучний інтелект. Типу ChatGPT, я експериментував з двома сервісами ChatGPT і BART від Google. Звідки виникла проблема? Я тут розв'язував якусь геометричну задачку з числами і отримав якийсь результат. Там числа були не дуже добрі такі. Отримав якийсь результат, думав, а давай-ка хай мене перевірять оцей сервіс. Дав йому задачу, всі параметри, формули. В формулах все заховав правильно, а далі сказав обчислив, він мені обчислив, і я бачу, що не збігається з тим, що в мене. Ну, перша ідея яка? Ну, десь я помилився, так? Ну, яка ще ідея може бути першою? Але ж ні. Чат GPT, проблема. Значить, пишемо йому. Намагаємося ось його використати як калькулятор. Обчислюй. 3,4. Да, я перевіряв вже, кома десятична чи крапка не впливає на результат, тому не тут собака зарита. Помножити на 3,95. Сотих. Вибачте, де мені англійський? В квадраті.
Так, значить, що нам пропонує чат GPT? Він написав, що 3,95 помножити на 3,95 і навіть в дужках виконав операцію правильно. А далі помножив неправильно. Тому що, ну, якщо я відкрити калькулятор зараз, я не пам'ятаю це число. Вибачте, 3,15. Це 48,99185. Ось результат такий. Він нам пропонує 49.07. Ну, як в тому анекдоті, ми купуємо чи продаємо. Ось така проблема з чатом GPT, з цілими числами, здається, з того, що я перевіряв, працює правильно. З деякими, ось, якщо після коми один-два знаки, також працює правильно. Де працює правильно, де працює неправильно, я не можу сказати. В якихось випадках так, в якихось ні, ну, але ж це, вибачте, ну, за арифметикою так не можна. Ви або великими літерами пишіть, що не вірте жодному результату арифметичному, але, або взагалі не виконуєте це. Інший приклад – Bard від Google. Я також те саме пробував зробити тут, результат отримав інший, він бреше, але не так бреше, як чат GPT, в нього проблема інша. В тому самому прикладі я навіть не маю умножати на 3,14. Я йому пишу, от числи 3,95 в квадраті. Ну, подивимось, може він вже. Ха-ха-ха. Все, він навчився. Все вже ще вчора було неправильно. Так, він навчився. На цьому прикладі я не буду зараз шукати приклади. Я перевіряв перед цією зустрічю ще вчора ввечері. Результат був не 15.6025, а 15.625 без нуля. От ага. Вчора результат був такий. Якщо після коми три знаки дати? Я думаю, це залежить від того, що ми питаємо. Ну, ну давайте, ну, це... Три... Щас, зараз, обчисли, так, диктуйте. 3,954. 954, і що, в квадраті? А? Ну, давайте, да, давайте в квадраті. Чи помножите на щось? У квадраті, давайте. Я вже порахувала. Ну, з калькулятором, не я. Ну, є так, в квадраті, ну, дивимось. Не знаю. Да. Не знаю. Так. 15, 6, 3, 4, 1, 1, 6. Правильно. Чудово. Але якщо один раз правильно, інший неправильно, вибачте, це не калькулятор, це шахрайство якесь. Тому, будь ласка, для обчислень математичних використовуємо будь-які калькулятори вокальні, окремі пристрої, комп'ютери, телефони, в них програми, Google, як пошукали Google. Bard – це штучний інтелект від Гугла, вони не навчили його, да. Пошуковик від Гугла, все, що завгодно, крім цих сервісів генеративних штучного інтелекту. Не використовуйте, будь ласка, ніколи, тому що вони в деяких випадках брешуть. І намагатись вгадати, коли відповідь буде правильною, коли ні, ну,
Ну, це точно не те, що в математиці треба робити. Ось в мене все. Так, за останні 12 годин бар трішки покращився, але ж не використовуйте.